вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до новин. У Миколаїві в Заводському районі фінішує 10-й ювілейний екопроект «Міські квіти. Літо-2018». В цьому році у ньому беруть участь 230 конкурсантів. В конкурсі 6 номінацій – квіти на балконі, підприємство «Сад», квіти біля будинку, квіти біля школи та мій квітучий дитячий садок. Змагаються приватні підприємства, організації, жителі приватного сектору, школи і дитячі садочки. Це не просто конкурс, це навіть вже щось набагато більше. Тому що конкурс існує вже протягом 10 років. У ньому змагалася велика кількість людей. За цей час у конкурсі брали участь понад 9 сотень містян. Для того, аби це можна було показати іншим, для того, аби ці квіти радували не тільки свого господаря, а й городян. Наших. Мета – повернути все ж таки колишню красу нашому місту. 53-річна Ірина Павлова 4 роки поспіль посідала перші місця у номінації «Квіти на балконі». Говорить, цього року обрала одразу дві номінації. Я приймаю участь вже 5-й рік. До цього я просто полюбляла квіточки. І номінація в мене «Квіти на балконі» та «Квіти біля будинку». Я це роблю не заради перемоги, а заради того, що мене це радують, і мені дуже хочеться, щоб і інших радувало. Люди йдуть, люди радуються, оце добре. Посмішка, кожна посмішка – це плюс. Наступний учасник – колектив дитячого садочку номер 123 «Синичка». 7-й рік беруть участь у конкурсі. Розповідає, за час участі заклад змінився. Ми нещодавно готувалися до 70-річчя дошкільного закладу, в травні відзначали 70-й випускний бал садочку. І в архівах знаходили фото і відеозйомку, що було, які були галявини, які були квітники, що майже нічого не було, декілька дерев, на вулиці зовсім нічого не було, смітник був, скажімо так, чесно. То зараз є на що подивитися, з чим порівняти, чим помилувати очі свої. І кожен ранок, хто приходить мимо, все це заливається водою, звісно, все благоухає, і запах свіжості, зелені, завжди радує очі всіх. В першу чергу це для дітей, для навколишнього, і всім мешканцям мікрорайону завжди з задоволенням проходять і приходять до нас. Кожного року ми показуємо, що у нас з'явилася нова, яка ідея. Навіть були випадки, коли люди з вулиці нам пропонували, що можна зробити. І зараз ми в цьому році почали формувати кусти на вже рослинні композиції. Участь беруть і приватні підприємства. Ірина Риндіна вперше змагається у цьому конкурсі. Говорить, минулого року не вдалося, адже невідомі знищили клумби, а квіти вкрали. З власної ініціативи так у нас було бажання зробити куточок нашого місця роботи дуже привабливим. І саме цим ми вже декілька років займаємося. Плани були дуже грандіозні, був зроблений ландшафтний план, як розсаджувати рослини, але люди наші не дуже чемні і сталося так, що коли були висаджені рослини, ті, які були заплановані, вони зникали з завідною регулярністю. Ми не встигали їх поновлювати, ну і на сьогоднішній час вже виходимо з того, що не дуже цікавить тих крадіїв, які не давали нам зробити те, як ми хотіли б. Але потроху ми добиваємося нарешті стану, коли деякі рослини таки закріпилися. Разом з маленькими підприємствами змагається і завод. На його території розташована алея ялинок. Фруктовий сад, виноградник, зелені газони. Перед кожним цехом – клумба з трояндами. Ми одні з тих підприємств, в Заводському районі. Ми одні з тих підприємств в Заводському районі, котрі дійсно намагаються, незважаючи ні на які труднощі, котрі у нас є, а це пісок, щебінь, це, скажімо, такі пильні матеріали для виробництва. Ми багато-багато років намагаємося показати місту, що навіть на заводах нашого профілю можна розводити квітки, доглядати за трояндами, садити блакитні ялини. Це прикрашає наше життя. Переможців оголосять 7 вересня. На них чекають пам'ятні подарунки та нагороди. А для тих, котрі не виберуть жодного місця, підготували ексклюзивні номінації. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що на цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.